Да благослови Божі і Отець, і Мати, і Отець, і Мати своєму дитяти віночок убрати, віночок убрати. Я на весілля зібрала, може, більше як 100 наречених. Йду до молодої. І вона вдягається насамперед, сорочку все, що вона має ходити, а я вже лише голову вбираю і тут я збираю її. У четвер приходять жінки шити вінок молоді. Туди приходять тато, мама, подають хрещатки. Тут три штучки барвінку такого, але 4 листочки було у нього. То тато подає три хрещатки і мама подає. І тоді там якісь матки, тітки, хто там є, то подають хрещатки. А туди, котра сидить коло мене, то ще подає вже сам ті хрещатки, я спітаю, туди розшиваю його. Приблизно так, як він має бути за широкий, і туди обстригаю. І туди нашиваю листочки зверху. А тепер я продовжую традицію і вбираю на весілля ці давні сорочки. Таку сорочку я вбирала, як я заміж виходила. Я свою вишиванку передам онукам, аби вони продовжували. Традицію грушівську, вишиванки грушівські. Кожна вишиванка – це вишита доля.